Спільнокемп для мене це... Спільнокемп – це дружба. Спільнокемп – наша сім'я. Це сміх, друзі та смачна їжа. Спільнокемп для мене – це емоції, почуття та натхнення. Спільнокемп – це велика-велика і дружна сім'я. Це фантастично, весело і цікаво. Це для мене велика зграя друзів. Спільнокемп – це вітер, собаки і затишок. Творчий корабль. Тут можна знайти те, що тобі подобається, знайти більш себе, знайти якесь своє хобі, яке тобі буде правда до душі. Тут можна спробувати все. В школі ми сидимо за партами. В одне вухо залітав, друге вилітав. Тут дуже класно, мені кожного дня хочеться сюди йти. Я тут навчилася дивитись на світ під іншим кутом. Найбільше вразило мене у спільнокемпі, що тут будуть діти із різних куточків України. Це ментори. Це дуже для мене цікаві люди. Я стала себе почувати дуже добре. Я стала більш відкритою та мені тут дуже класно. Тут я почуваюся тепло, ласкаво, добре, відкрито і щасливо. Ніколи не думала, що в колі незнайомих людей мені буде комфортно. Тут всі дуже приємні. Я відчуваю себе у спільнокемпі прийнятою, як у сім'ї. Мене найбільше вразило все. Тут дуже круто. Ну, треба раз це попробувати, а потім поняти. Я мрію допомагати дітям. Я мрію побувати в всіх куточках України і всього світу. Щоб я скоріше виросла. Я мрію поскоріше повернутися у рідний Харків. Я мрію повернутися до себе додому у Чернігів. Щоб мій дім обратно став живим, а не розбомблений. Я мрію, щоб був мир. Все було добре. Собі минулій, яка сумніваюся, ти в кемп чи ні, я би сказала йти, тому що ти надихнулася тут і почала робити те, що не робила дуже давно.